Доброго дня! В ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Ольга Маковська. Зовсім нещодавно відбувся 20-й міжнародний фестиваль дитячої творчості «Золотий лелека», в рамках якого працювала друга міжнародна школа Академії педагогічної творчості. Сьогодні про це нам розкажуть наші гості. Ганна Матвієва, генеральний директор міжнародного фестивалю «Золотий лелека», директор Миколаївської спеціалізованої школи Академії дитячої творчості, кандидат педагогічних наук, заслужений працівник освіти України. Та Ярослава Стемковська, керівник науково-педагогічного проєкту «Міжнародна школа Академії педагогічної творчості». Я так розумію, що педагогічна школа безпосередньо пов'язана з ювілеєм фестивалю. Це так чи ні? Звичайно, це вже 20-й фестиваль поспіль, і ми так прийшли до думки, що в рамках фестивалю діти працюють творчо, а талановиті вчителі повинні підвищувати свій професійний рівень. Це вже третя школа Академії педагогічної творчості, але вона друга міжнародна, тому що в минулому році у нас були перші представники Польщі. На цій школі модераторами працювали професора з Польської Республіки і з Молдови. В цьому році географія трошки розширилась, тому ми дуже вдячні всім модераторам, які приїхали до нас і разом із нами підвищували кваліфікацію і професійний рівень вчителів. Так, але все ж таки, хто ж був найактивніший серед учасників? Про активність учасників ми не можемо визначати когось найактивнішого. Тут можна говорити про кількість вчителів, освітян України, які виявили бажання взяти участь саме у роботі другої міжнародної школи. Тому що були у цьому році представлені всі практично регіони України. Були у нас також у гостях представники Білорусі, Литви, представники навіть Греції. І також у модераторами цьогорічної школи стали канадські професори з університету Онтаріо і представник корпусу миру в Україні Джеймс Фішен, які давали нові знання, нові підходи і бачення до освіти нашим слухачам. Як цікаво. Ви розширились вже до міжконтинентального рівня? Планетарного. Планетарного. Які ви молодці. А скажіть, будь ласка, чого саме навчали вчителів? Теж не можна казати, що ми навчали. Ми супроводжували нові знання, які отримували наші слухачі. Тому що у кожного з тих людей, які присутніми були на школі, є своє бачення. Бо це люди небайдужі, це люди, які хочуть, прагнуть змін в освіті і хочуть іти до нового, хочуть бути обізнаними і цікавими своїм дітям, і колегам, і батькам. Тому ми їм надавали більше знань просто про нові тенденції і про освітні взагалі напрями, які існують сьогодні в світі. Тобто в основному приймали участь ті люди, які дійсно горять цим ділом, які хочуть постійно покращувати свій рівень, так? Самовдосконалюватися. Так, навіть це директори шкіл, Ганна Дмитрівна, розкажіть про Львівську школу «Надія». Ну, по-перше, це вчителі Миколаївщини і вчителі України, які займаються інноваційною діяльністю, які хочуть щось змінювати свої професійні діяльності освітянські. Вперше у нас була, вдруге була, але вперше минулому році була слухачем школи, а в цьому році була вже модератором, директор Львівської школи «Надія». Вона презентувала україно-естонський проєкт з екологічного спрямування. І це дуже прекрасно, тому що мало того, що вчителі отримували, працювали і в цьому майстер-класі приймали найактивнішу участь. І ще у нас був такий день свято Нептуна, і в рамках цього свята Нептуна Ірина Хміль презентувала екологічний проєкт, ігрові такі забавки екологічні із дітьми. Це було дуже цікаво.
Ну і звичайно ж, Оксана Дубініна, це кандидат педнаук, представник Академії педагогічних наук України. Вона презентувала Україно-Норвезький проєкт теж. І звичайно, що ще чим відрізняється ця школа від інших, тим, що в цього року наші слухачі отримали два сертифікати. Один сертифікат це університет менеджменту освіти Національної академії педнаук України з вичіткою годин. І другий сертифікат, який був започаткований Україно-Норвезьким проєктом, який і вперше слухачі отримали два сертифікати. Дуже потужний і дуже шановний, такий він вагомий цей сертифікат. Що знадобиться нашим вчителям і педагогам, і слухачам нашої школи при прийманні нового закону, при нових правилах атестації педагогічних працівників? Тобто цей проєкт, він допомагає не тільки самовдосконалюватися вчителям, а також він може їм допомогти в майбутній їх роботі, саме для того, щоб їм легше було пройти атестацію і легше було сприймати нову інформацію, інновацію. Це нові правила, і в нових правилах буде з атестації педагогічних працівників підвищення рівня кваліфікації. Обов'язково буде слухання курсової перепідготовки, курсів, мастер-класу і так надалі. Чим більше вчитель або любий фахівець має отримати кількість годин при проходженні атестації, тим йому більше піде на користь. Тобто буде враховуватись рівень підвищення кваліфікації даного працівника, педагогічного працівника. Це дуже добре, що ви цим займаєтесь. Наші журналісти були на фестивалі, і зараз у нас є можливість дізнатися про їхні враження. Я пропоную переглянути вам відеофрагмент. Я, як директор Львівської спеціалізованої школи «Надія» з поглибленим вивченням предметів еколого-правового профілю, ми цього разу приїхали зі своєю програмою поділитися досвідом з питанням екологічними енергозбереження, впровадження інклюзивної освіти у загальноосвітні школи і показали, поділилися досвідом, як сьогодні можна через гру стати свідомим, наприклад, у питаннях енергозбереження. Як сьогодні через гру ми можемо залучити дітей з особливими освітніми потребами до навчання, до цього здорового соціуму. І як діти, які є здорові, повинні відноситися і сприймати таких дітей. Тому що ніхто не народжується з упередженням, правда? І тут така ситуація у нас на сьогоднішній день. Я директор Краматорской общеобразовательной школы номер 8, Калинина Виктория. Дело в том, что я приехала сюда как участник школы, учиться, опыта. Школа открыла инклюзивные классы, школа работает дистанционно, обучает детей с оккупированных территорий. Очень много интересных вещей нам показали и рассказали модераторы по вопросу ИКТ, по вопросу развития нашего образования. Поэтому это очень необходимо для наших учителей, для наших директоров, для нашего образования. Це є дуже гарний приклад для освітян всієї України. Сьогодні вчитель є недолюблений в питаннях самоосвіти. Вони хочуть розвиватися, вони хочуть вчитися, але от таких от майданчиків практичних, бо це має бути практичний від практики до теорії, такого немає. І сьогодні оця от школа педагогічної майстерності Миколаєва, вона зробила дуже великий прорив в цьому плані, і вона є одна із перших, де такі речі проводяться, де вчитель може своїм здобути досвід і поділитися своїм досвідом. Це є дуже класно. Переглянувши цей сюжет, ми зрозуміли, що всі учасники були у великому захваті від цього проєкту. Якщо це була друга міжнародна школа, то коли ж була перша?
Перша школа відбулася насправді, як Ганна Дмитрівна вже казала, вона відбулася 4 роки тому. Перша, найперша вона була і була задумана як школа для керівників колективів, які приїздять на фестиваль. На другий рік вже більше педагогів виявили таке зацікавлення школою. І у тому році вона вже була перша міжнародна, а у цьому році вона стала ще, має ще ширшу географію, так як ми вже казали, що взяли участь страни і Сполучені Штати, і Канада, і представники Білорусі, Литви, Греції, Польщі, Казахстан. Казахстан, так, дійсно, це теж були наші модератори, і, звісно, всі регіони України. Тому ми сподіваємося, що школа буде розвиватися. Це дійсно необхідний проєкт сьогодні в сучасних умовах реформування освіти. І не тільки, а і для підвищення професіоналізму і особистісного саморозвитку вчителів загалом. А чим же вони відрізняються одна від одної, ці школи? Ну, крім того, що перша була, я так зрозуміла, на всеукраїнському рівні, а друга вже міжнародна, перша міжнародна була. А чим вони ще відрізнялися? Вони відрізняються кількістю людей, які за власним бажанням їдуть к нам на школу. Кількістю, не кількістю, а різноплановістю модераторів, які приїздять. Mm-hmm. Але при цьому можна сказати, що є модератори, які працюють з нами від започаткування школи. Це професори психології, доктори наук Помиткіни, родина Помиткіних, це Едуард Помиткін і Любов Помиткіна, які вже впродовж цих років вони зарекомендували себе таким чином, їх знання, їх досвід, їх вміння давати надію людям призводить до того, що саме почувши прізвище Помиткін, люди їдуть, тому що хочуть ще раз побувати на майстер-класах. І послухати. І послухати, і щось для себе нове пізнати. Це дуже є добре, що популярність вашої школи зростає. І що люди не просто хочуть ходити на роботу і приходити додому після цього. Вони дійсно хочуть вдосконалюватись і вдосконалюватись на міжнародному рівні. Це є вагомий внесок ваш. Скажіть, педагогічна школа працювала в Рибаківці. Там, де відбувався фестиваль, там же? Так, тому що і була започаткована школа, і так вона і проходить сьогодні у рамках міжнародного фестивалю дитячої творчості. Тому є зробили Іван Фаріонов, зробив для нас конференц-зал такий сучасний, і ми маємо завдяки цьому можливість проводити школу на високому рівні. Такому, як цікаво, зала зроблені всі умови для того, щоб так, так, всі умови. Да. Ну, я технічні маю на увазі засоби. Так. Я ж хотіла запитати, а чому саме Рибаківка? Ну, тобто можна ще в інших містах області, районних центрах робити, в Миколаєві. Чому саме Рибаківка надихає вас? Ну, тому що школа проходить в рамках міжнародного фестивалю, а фестиваль традиційно проходить у Рибаківці на березі Чорного моря. Діти не тільки приймають участь у конкурсних відборах, у шоу-програмах, вони ще і відпочивають. Так, це оздоровлення, це, по-перше, це оздоровлення, по-друге, спілкування, по-третє, участь у конкурсних програмах, і у четверте, діти розкривають свої таланти світові. Це девіз нашого фестивалю, тому в рамках фестивалю ми зробили школу для того, щоб совмістити приємне з полезним. Діти працюють на конкурсах, вчителі повишають свій фаховий рівень. І це дуже зручно, так. Але ж я хочу сказати, що наша ведуча так заглянула на майбутнє, тому що дійсно на прохання наших слухачів ми плануємо проводити тепер школу
І у Миколаєві, в тому числі, декілька разів на рік, тому що набуває популярності. Це буде зимова школа, дуже багато слухачів просили не закінчуватись, не обмежуватись тільки літньою школою, тому це буде зимова школа, і вона буде не тільки в Миколаєві, але перша зимова школа ми плануємо за проханням багатьох слухачів провести на базі нашого навчального закладу. Дуже зацікавлені люди, хочеться один раз побачити, ніж декілька разів прослухати. День вручення сертифікатів співпав з гала-концертом. Скажіть, чи мали можливість творчі педагоги помилуватись виступами своїх дітей? Знаєте, це ще одна родзинка нашого підходу до організації проєктів. Тому що програму міжнародної школи було складено таким чином, щоб всі присутні на школі педагоги мали можливість брати участь і у вечірніх заходах, які були кожного дня на фестивалі, і, звісно, подивитися гала-концерт. Традиційно на останній день фестивалю, традиційно, ми проводимо, окрім гала-концерту, вручення перших, других, третіх премій, це буде після обіду, а перша половина дня – це у нас традиційна прес-конференція, вручення сертифікату і підведення підсумків. Тобто ми проводимо круглий стіл зі всіма учасниками школи Міжнародної академії педагогічної творчості і з головами делегації. Ну, плюс ті гості почесні, які у нас є, це представники влади, облдержадміністрації, Міністерство освіти і науки України, Академія педнаук України. Всі, хто є присутні на фестивалі, мають змогу висловити свою думку і підвести, зробити такий свій аналіз, підвести підсумки роботи і школи, і фестивалю взагалі. Так. А, до речі, скільки було учасників цього року? Дуже багато було учасників. А в цифрах, якщо цікаво? Біля 800. Учасників було. Це були, ми вже перелікували, і майже всі регіони України. І вперше у нас в цьому році приймали участь в музикальному жанрі діти з Америки, з Сполучених Штатів. Була Молдова, була Білорусь, Америка, я вже казала. А ті роки у нас були представники і Сербії, і Хорватії, і Чорногорії, і Польщі, В'єтнаму навіть. І Туніса був у нас одна дитина була. Це було, ну, це вже історія за 20 рік. За 20 років ми отримали таку величку, невеличку географію або величку географію. І я хочу сказати, що кожен учасник цього фестивалю, кожен отримав від великою, ну, у нас тут маленька сьогодні, це ексклюзивна ігрушка, яку отримав кожен учасник фестивалю, це третя премія, а друга премія трошки більше, перша премія ще більше, гран-при, це лелека 1,20 м завдовжки. Це ексклюзивна ігрушка, вона шиється на київській фабриці ігрушок, це по-перше раз. По-друге, кожен учасник фестивалю і гість отримав такий ювілейний пряник, дуже смачний, дуже красивий ручної роботи, які нам люб'язно виготовили кафе пекарня торгового будинку «Південний Буг» від Тетяни Козакової. Ми отримали 1000 таких пряників, кожен учасник отримав. Ну і найголовніше це те, що оце гран-при фестивалю, ви бачите сьогодні тут, це ручна робота, зроблена в нашій ювелірній майстерні. На базі школи працює Миколаївський муніципальний академічний коледж, де є відділення декоративно-прикладного мистецтва. І саме в цих ювелірній майстерні учнями 10-11 класу нашої школи і студентами коледжу зроблена ця робота. Це знов-таки ексклюзивна, ручна. І такі гран-при ми вручили на фестивалі 25 за кожним видом номінації. 25 номінацій було? Так, 25 номінацій. А скажіть, вона, ну, дуже тонка робота цієї саме, гран-при саме. А який напівкоштовний камінь, я так розумію? Це онікс. Онікс. Дуже гарний. Це а онікс. Ви, мені ще цікаво. А ви скажіть, будь ласка, а чому саме лелека? Чому саме така ідея? Чому називається конкурс «Лелека»? І чому саме «Лелека»? Даруєте ви «Лелека»? Ну, по-перше, у нас є емблема школи, там є «Лелека». «Лелека» – це така, такий птах, який приносить дітей, який
Піклується лелека, символ, може, і України, але лелека – символ ще в Страсбурзі. Я так знаю, що символ Страсбурга – це лелека. Але ми собі обрали таку… Це птах, який приносить щастя. Родинний такий птах. Ми обрали лелеку. Саме це у нас, він у нас і на емблемі нашого навчального закладу. Ну, а якщо ми презентуємо таланти, реалізуємо творчий потенціал наших дітей, то ми її назвали «Золотий лелека». Тобто найкращі діаманти нашого суспільства – це наші діти талановиті. Вони повинні і, звичайно, мати доброго права. Тобто золото. Так, це вірно. Скажіть, будь ласка, а чим же вражали найбільше журі на конкурсі? Які були номінації? Номінації всі є, всі від дитячої творчості. У нас є хореографія, і вокал, музикальний жанр, театральне мистецтво, літературна творчість, так, до речі, в цьому році у нас. І, звичайно, дуже за кожною номінацією, декоративно-прикладне творчість, малюнок і живопис, і в кожній номінації дуже шановне, дуже професійне журі. Це члени спілки майстрів і художників України, це народні артисти України. Ну, я хочу сказати, що в цьому році у нас вперше був Володимир Моїсєнко в театральному конкурсі, постійний наш гість, народний артист України Григорій Чапкіс. Це представники були академії, хореографічної академії Київської Сержа Ліфаря. І, звичайно, вагомий внесок в розвиток фестивалю це додає наш народний депутат, голова співкомітету з питань освіти і науки України Тарас Дмитрович Кремінь. Він вже як близький родич фестивалю, він настільки врос, ну я так скажу, у фестиваль, настільки ним проникся, що вже 5-й рік поспіль, так? Він почав нам допомагати ще коли був голова обласної ради Миколаївської, ну і потім як народний депутат України. І він же вручав літературну премію, тому що голова літературної премії був наш земляк Дмитро Кремінь, це лауреат Шевченківської премії. І ті роботи, які діти протягом року надсилали на конкурсний погляд журі, Дмитро, комісія з літературного конкурсу вичитувала, Тарас Дмитрович вручав саме цю нагороду. А гостями фестивалю традиційно у нас була. По-перше, у нас на відкриття приїхала наша Ірина Островська. Чому я кажу наша? Тому що 5 років по тому, 10 років по тому, Ірина приймала участь у нашому фестивалі, посіла перше місце і почала працювати як професійна співачка. І трохи пізніше у нас була Міла Нітіч, і як вона сказала на гала-концерті, вперше ім'я Міла Нітіч прозвучало саме на фестивалі «Золотий лелека». Потім вона поїхала в Юрмалу на фестиваль «Нова волна» і отримала приз Алли Пугачової. Це для нас дуже так. Ну і Андрій Князь, заслужений артист України, теж у нас наш постійний гість. Ну і, звичайно, вперше у нас за ці роки Нептуна, роль Нептуна виконував представник Сполучених Штатів Америки. Такий потужний у вас проєкт. Скажіть, а хто здійснює підтримку? Звичайно, це Міністерство освіти і науки України, Національна академія педнаук України, Міністерство культури України, Миколаївська обласна державна адміністрація, департамент Миколаївської обласної державної, Миколаївська міська рада і, звичайно, управління освіти Миколаївської міської ради. Ну і вся наша родина, Миколаївська спеціалізована школа Академії дитячої творчості, вчителі, батьки, учні. Дякую. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми дізналися детальніше про другу міжнародну школу Академії педагогічної творчості, що проходила в рамках фестивалю «Золотий лелека». В студії працювала для вас Ольга Маковська. Дякую, що були з нами. На все добре!